Знайомтесь, це Тетяна. Вона головна на цій кухні. Питання у нас дуже хороше, я вам скажу. От ми, от, знаєте, от не їдимо навіть ці от консерви. От у нас там морозилка, у нас повністю... м'ясо, у нас куриця, гречка. Тетяна – жителька Запорізької області. Вже майже півроку її рідне місто окуповане. Тому живе з сім'єю тут, у шелтері у селі Березинка. Коли к нам русські приїхали, ми стали повністю окупірувані, потім дуже складно було виїхати. Дуже строго там було, ціни різко виросли. Ми вирішили як-то виїхати. Катя предложила мені бути поваром, ми тут ізначально живемо. Мили, благоустраювали все. Здесь остались. Новеньке обладнання, посуд. Ця кухня приїхала у закарпатське село із столиці. Колись годувала відвідувачів елітного ресторану. Нині вимушено переміщених осіб. А це Катерина Терехова, власниця того самого ресторану. Жінка щойно приїхала із закупів з Мукачева. Всім привіт! Вигружаємося? Привіт, привіт. Самі головні помічники прийшли. Саме головне, Мішка, слава Богу, ти не Мішка на тренуванні. Так. Вона жила у столиці до війни, мала успішний бізнес. У березні покинула рідний дім, приїхала на Закарпаття. Тут побачила стареньку покинуту школу. Тоді я вирішила, що це буде прихисток для родин переселенців. Тобто в мене тут дітки знаходяться з батьками, але є й літні люди, і всі тут мешкають. Ходімо, покажу, як саме. Але спочатку розкажемо, як все починалось. Тож була ідея. З нею Катя пішла в сільраду. Школа довгий час пустувала, тому тут Катерину підтримали. Сама будова почала руйнуватися, так як немає коштів, бракує коштів навіть на утримання діючих шкіл, не говоримо вже про призупинені. Зараз тут живуть люди, всі щасливі. І договір складений таким чином, що після війни, по закінченню договору оренди з цією організацією, все майно, яке вони придбали, залишиться нам. Катерина родом із Донецька, волонтерить з 2014-го. Ідей, що зробити у приміщенні покинутої школи, було безліч. Спочатку думала створити тут склад із видачі гуманітарної допомоги, потім притулок для дітей. Врешті вирішила, тут буде хостел для переселенців. Вона зрозуміла, особистих коштів не вистачить. Та з допомогою колег по волонтерству дізналась про один грант. Написала проект. Сама того не очікувала, але їй вдалося виграти 28 тисяч доларів. Тут є такий фонд «Разом for Ukraine», вони хочуть надати грант, але тільки на цивільні потреби, а це ж до тебе. Я кажу, давай, вони говорять, поспілкуєшся? Я кажу, поспілкуюсь. Поспілкувалися в п'ятницю, і вже в неділю вранці вони мені написали, що Катю, вітаємо, тебе, ти виграла грант на будівництво притулку. Це було щось таке вау. Фасад, нові вікна, двері, сходи, доріжки. Провели електрику, каналізацію. Колись тут був звичайний навчальний клас, нині кімната. Тут я живу зі своєю мамою, з братом, з мужем і з Емілією. Емілія спить в своїй кроватці, тут ми все обустроїли. Катя обустроїла взагалі абсолютно все. Постельно, ну, все є. Бомбили все вокруг нас, нам просто таїнственним образом повезло. Через нас отак от іноді пролітало. Просто очень страшно было находиться в такой обстановке, когда постоянно ездят танки, они не умеют общаться с людьми. Просто стало страшно за ребенка. Хочется, чтобы закончилась война, и очень хочется вернуться домой. Є тут пральня, кладові, у дітей є ігрова. Все оснащене сучасним обладнанням. Це наші керамічні обігрівачі. Ми маємо електричну систему опалювання. Ці керамічні обігрівачі, до речі, нам купив Ваня Дорн зі свого благодійного концерту в Тбілісі. Але на страховку, якщо вдруг щось трапиться і не буде електрики, ми маємо майже в кожному класі старі оці керамічні грубки. І місцеві хлопці з фонду «Ніка» нам подарували 15 кубів дрів. Ремонтні роботи тривали майже місяць. Нині у шелтері проживає майже півсотні людей. Утримання його обходиться в 11 тисяч у тиждень. І тут теж допомагають донати друзів. У кожного у цьому спільному домі є свої обов'язки. Крім своїх постояльців, допомагають тут і іншим ВПО. Катерина налагодила співпрацю з благодійниками з усього світу. Чи не щодня отримує все нові посилки. Настя теж працює на цьому складі. Це американська посилка доїхала. Доїхала? Дитячі серветки, дитячі памперси, нове дитяче взуття. І могла б давно повернутися у столицю до свого звичного насиченого життя, та залишається тут. Живе Катерина у колишньому приміщенні амбулаторії, де щодня допомагає людям і знає, а вже ближчим часом святкуватиме таку очікувану перемогу України. Я дуже мрію повернутися в своє рідне місто з прапором України. Я б хотіла би
бути корисною в моїй країні у відбудові. Це те, про що я дійсно мрію. Я буду це робити до останнього. Я бачу війну з 2014-го, я впевнена, що ми все це пройдемо, і те, що ми здобудемо, воно буде для всього світу.